Подія відбулась у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першочки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Это, не знаю, это что. Папка для тетрада. Еще. Нозик. А вот что? Нозицы. А это что тебе? Карандаши. Что тут у нас? Ну говори, он за третьем. Это что? Краски, да? Или что? Это папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка, еще что-то там. Дальше там. Краски. Опікуном, я ее бабушка родная. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Очень приятно. Нам дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля. Ми дуже благодарні адміністрації нашого міста. Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо і нам дуже приємно. Ми дуже раді і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.